Доброго дня, поціновувачі каналу Піоні, все про них. Я Надія. Я сьогодні вам розкажу про чудову квітку. Ви, певно, її впізнали. Ця квітка, знаєте, є бажано для багатьох квітникарів. Це сучасна така австрійська селекція шановного Гера Міхаеля Міллі. І це, звісно, вже ви впізнали, певно, її, тих, хто бачить, хто знає, і прямо як мисливець за нею в буквальному смислі ходить без рушниці тільки. Це Ельза фон Брабант. Ельза фон Брабант це, знаєте, це персонаж такий багатостраждальний доволі з опери «Лонгрін» Ріхарда Вагнера. У Гера Міхаеля Міллі взагалі, знаєте, він дуже любить Вагнера, його оперу, його творчість, і дуже багатько півоні названо на його честь. А ось така Ельза Брабант, це розвів останній малесенький пупіночок, але він, бачите, не схожий на малесенький пуп'яничок, тому що я не встигла взяти великі пуп'янки, коли розпустилися. Ось так ми бачимо все одно принади цієї квітки. І ось така розовинка навіть є там. І ось така стрілочка по пелюстрочці. Ну, тут персик, крем, жовті кольори. Ось це трохи зелені. Ну, це така гама, яка присутня у багатьох культиварах цього великого сучасного майстра. Ельза фон Брабант, Міхаель Міллі та я були сьогодні у кадрі з вами, любі друзі. І, звісно, ви присутні на цій виставі Гера Міхаеля Міллі.